як саме я справився з цією помилкою і що в мене було пошкоджено, я вам покажу у самому кінці відео. Всім привіт! Сьогодні на Chrysler 200 я покажу вам розташування абсорбера. Чому я це показую? Вибила в мене помилка P0441. На це є три причини, як це могло статися. І одна з них – це потрібно було подивитися до абсорбера. Він міг бути тріснутий або вийшов з ладу. Довго я шукав, де він саме знаходиться, лазив по різних сайтах, наших форумах українських, не міг знайти. Якось випадково натрапив на відео одного із американських блогерів, і він показав, де знаходиться абсорбер сам. Тому я вирішив показати вам і розповісти, які ще три причини впливають на цю помилку P0441 Chrysler 200 2015 року. Дивіться, абсорбер знаходиться у нас на задньому колесі під підкрильником. Від пасажира колесо знаходиться. Переважно вони стоять біля самого баку, але тут сховали чуть-чуть вище. Так, показуємо саму локацію цього абсорбера. Ось знаходиться у нас абсорбер. Ось він знаходиться. Щоб до нього добратися повністю, вам потрібно зняти колесо і добиратися до абсорбера. Можуть бути тріснуті ось тут резинки в нас. Може бути сам тріснутий абсорбер. Тому може вибивати ця помилка. Слідуюче, саме простіше, що може бути, це у баку кришка сама плотно не прилягає. Ось оця резинка може бути погана, потріскана вже, і вона плотно не прилягає, або саму кришку потрібно вам міняти. Це є друга причина, по якій висвітлює. Та третя причина. Третя причина, це в нас є клапан рециркуляції картерних газів. Ось у нас знаходиться. Ось оцей клапан. Це є третя причина, по якій може світитись ось цей код. Саме перша, потрібно перевірити, вам саме дешевше буде, це перевірити кришку бензобака. І ці вже дві речі, це дорожчі. Сам клапан коштує 1050 гривень. Ось цей. Але не факт, що він нам допоможе. Друге, абсорбер. Абсорбер теж не є дешевий, якщо вам прийдеться міняти цілий абсорбер. Але є такі випадки, що можна поміняти тільки ось цю частину. І все запрацює. Можливий шланг буде ось цей тріснутий. І буде пропускати гази, вам не буде вам вибивати. Точніше, буде вибивати ось цю помилку. Ось у нас є штекер. Його ми знімаємо. Ось так. І тоді можна зняти ось цю частину. Так вона знімається важко. Але, як я вже казав, зняти колесо і буде кращий доступ. Що ж, як я вирішу цю проблему? Як я вже казав, абсорбер я перевірив, всі трубки, кришка бака теж справна. Заказав я клапан. Вакуумний клапан називається він. Ось це старий, я його зняв. Це була третя причина.
Ось я купив з розборки. Ось такий клапан. Можна на протязі семи днів повернути, якщо я його не використовую. Ось я в нього позначки. Коштував цей клапан мені 400 гривень. І 100 гривень доставка. Він йде для джипів, для крайслерів, для ренегейтів, для патріотів, для компасів. Це все йде ось такі датчики. Так, зараз я ставлю ось цей датчик і будемо перевіряти помилку. Що ж, друзі, вирішив цю проблему ось таким чином. Був у мене несправний ось цей вакуумний клапан. Якщо я не помиляюся, він відповідає за рециркуляцію вихлопних газів, тобто абсорбера. І ось таким чином я вирішив цю проблему. Що ж, всім щасливо!